Вже майже рік минув, як обезлюдніло те прокляте містечко над ставком, зараз же по смерті старого пароха. Забагато було тих смертей. Кілька тижнів перед тим похоронив отець Юліан ще гринькового діда. Дідусь, може, ще міг би декілька років пожити, та вся ота суматоха, що щинилась у містечку з приводу Севастіянових божевільних вчинків та вільної чи припадкової участі в тому Гринька, улюбленого одинокого внука, знедолила його старече серце. Дідусь не був одиноким, кому судилося померти наслідником тих усіх нещасть, що наче чорна хмара закутувала маленьке до того часу веселе і успішне містечко. Щодня був якийсь похорон. Щодня хтось приспішено складав свій доробок на віз та збирався геть із того засудженого на поталу місця. Мабуть, кожний, хто жив у цю пору в тому містечку, вже не мав більше спокою. Тож утікав в світ за очі, щоб принаймні десь прихиститися і не дивитися на величезне знищення не лише людської праці, упорядкованого прожитку, але й добросусідської приязні. З одного був отець Юліан вдоволений. Він забрав із собою обох хлопців, Івася і Гриня, та привіз до свого монастиря. Якби мав свій власний дім, був би їх туди привіз, але ж монастир був його єдиним домом. Іншого дому він не мав і не хотів мати. От і думки отця Юліана попливли в ті далекі роки, коли добрі монахи знайшли його немовлятком у повиточку серед поля при дорозі, біля застиглих тіл його молоденьких родителів. Багато пізніше, коли малий Юліан, бо так охрестили його монахи, зовсім підріс і збирався приймати монаший сан, отець ігумен Ігнатій розказав те, що сам знав, чи зміг розповідати. Отож Юліанові батько і мати подружилися всупереч родовій традиції. Оба роди ворогували між собою кільканадцять поколінь, не втрачали ніколи нагоди вбити когось з ворожого роду. Тим разом згинули молоденькі родителі Юліана від куль своїх таки братів. Так і від першого дня, коли немовля опинилось під опікою брата інфірмаря, розвідував старий ігумен пильно. Хотів конче запевнити за знахідьком родове прізвище. Довго це тривало, поки зліпив докупи уламки відомостей. Різні люди приходили чи приїздили до монастиря. Хто на прощу, хто тільки переночувати в дорозі, хто віддавав свого сина до монастирської школи. Були й такі, котрі заздалегідь призначали молодших синів до монашого життя, щоб не розділювати маєтків, а при тому запевнити якесь місце в суспільстві. Як довго цей звичай буде продовжуватися, ніхто не може сказати, бо всяке діється. Багато чого міняється на наших таки очах. Одного дня під'їхала під монастирські мури більша валка купців. Питали про нічліги і можливість залишити в монастирській стайні хворого коня. Кінь хропів, обливаючись піною. Зараз же вибіг брат Юрій, знавець коней, та став займатися зовсім знеможеним стотворінням. За той час позлазили зі своїх коней інші вершники, якісь багаті купці та їхні челядь. У приюті для подорожніх було місце для всіх. Розмістилися, помилися та пішли вечеряти до великої монастирської їдальні. Отець ігумен запросив двох, як виглядало, головних купців тієї валки до свого столу. Випитував про те, куди їдуть та чим торгують, звідки ля виїхали і таке інше, що належить питати подорожніх, котрі просяться на нічліг чи відпочинок. Купці були добре вдягнені, видно вдало торгували, зналися на звичаях та обичаях, бо зразу подали загорнений у шовкову хустину гостинець. Була це невелика книжка, печатана за границею, латиною з прекрасними рисунками і малюнками до круги розкішних букв. «Дуже вам дякую, це справді гайний подарунок», – ніби відмовлявся ігумен. «Наша обитель приймає подорожніх та дає захист кожному, хто потребує. Наш монастир небагатий, але поділимося з вами нашою вечерею. Вибачте, це монастирська їжа». Запрошував сідати та підкріпитися. Купці поверталися з Італії. Там купили декілька таких книжечок, у яких є латинські молитви на кожну годину дня. Хтось вчений у цьому монастирі добре знає латину, то прочитає. Напевно, сам отець ігумен може користуватися прекрасними словами, складеними давно теж якимсь монахом. Та ми всі дещо латини і греки знаємо, але наш головний учитель брат.
може, бистрими очима, може, кучерявою голівкою, може, веселим, радісним сміхом. За цей голосний сміх ніхто хлопчика не впоминав і не картав. Один із купців дивився досить довго. В кінці сказав: «Цей хлопчик нагадує мені когось, подібний на когось мені знайомого». Отець ігумен відразу побачив, що може бути якась можливість щось розвідати про рід малого Юліана. «Не знаю, кого малий Юліан вам може нагадувати. Ви знайшли його немовлям у кошечку біля тіл молодих людей, певно його родителів. Ми їх тут недалеко під ліском похоронили, а дитя виховуємо. Добре було б знати, якого він роду, як звалися тато і мама. Зрештою, можна б теж зробити написи на надмогильному хресті. Я, направду, вже 3 роки шукаю та гляджу за якоюсь вісткою, але ніхто в нашій околиці не знає багато сказати. Ми вже старалися розпитувати в інших монастирях, та дотепер не мали великого успіху». Купець довго думав, хитав головою. «Дуже подібний той хлопчик до одного із великих землевласників з моєї околиці. Розповідали про те, що один із його старших синів пропав якраз тому 3 роки. Та очі, ігумен, пропасти завжди легко, як не на війні, то в дорозі, із рук ворогуючого сусіда. Тепер багато такого діється. Ми купці, тому і їздимо більшими валками, маємо озброєну сторожу, але якщо це дійсно нащадок того шляхетського роду, то вони ворогують, мабуть, 12 поколінь з іншим теж шляхетським родом. Не проминають жодної нагоди, щоб не побитися, то й нападають одні на одних. Є багато того поміж нашими людьми. Ліпше дбали би про свої землі, про своїх людей, про свій край. Я чував дещо про такі речі і в нашому місті. Розповідали, що дочка одного зубожілого тепер шляхтича також безслідно пропала. Ніхто дуже, мабуть, не шукав за нею. Батько помер давніше, мама скоро по ньому. Старший брат виховував тих дітей. 2 молодші брати наймаються воювати. Чи не про якісь задавнілі суперечки була мова, здається. Цей рід, що про них згадують, називаються «Дубинські», з Дубини. Колись кажуть люди, а й вони самі нахваляються, предки їхні були дружинниками в теребовлянських князів. Дуже завзятущі, добрі вояки. Тепер наймаються і до купецьких валок, як нема якоїсь війни. Дуже просив би вас, мої панове, розвідати щось більше. Мені залежить на тому, щоб запевнити хлоп'яті прізвище і рід. Це добра і лагідна дитина. Виглядає добрим завдатком на доброго християнина. Настільки можна таке тепер сказати? Будь ласка, поцікавтеся, просив купців ігумен. Купців приобіцяли розвідати та дати знати. За такою розмовою закінчили вечеряти, пішли до монастирської церкви на вечірню. Ранком від'їхали. За який рік із іншою валкою приїхав до монастиря посланець від одного з купців. Привіз листа. В листі подавав цей чемний пан прізвище багатого землевласника дідича, в якого пропав старший син десь у тому часі. Називається цей рід Загуря. Маєтки їхні у підгірських околицях, але й на Поділлі. То, може, це якраз рід малого Юліана. Так-то трохи-потрохи призбирувалися відомості. Знову минуло декілька років, знову дещо довідувались. Малий Юліан ріс, добре вчився, гарно співав. Брат-учитель мав на нього великі надії. Отець ігумен все ще не казав нічого про Юліанове походження, бо було ще багато чого зовсім неясного, непідтвердженого. Так дійшло Юліанові до 16 років. Пора йому рішатися, що робити із життям своїм. Тож якось весняного ранку поспішав до канцелярії ігумена, щоб приготуватись до рішень. Дальше вчитися та шукати собі місця в академії, чи стати монахом, а там, може, священником, душпастирювати, помагати, проповідувати, вчити співати. Ось пора вже настала, треба знати.
Я, може, замало знаю звичайне життя, щоб помогти радити людям, як їм бути добрими християнами, добрими членами родини, добрими опікунами дітей. Мені теж ясно, що кожний ще повинен дбати про громаду, в якій проживає, та про нарід, з якого походить. Ясно виклав свої думки Юліан на запит ігумена, про що бажає говорити. «Слухай, хлопче, річ ясна, що тобі пора про все те думати. Добре, поїдеш до Львова ще вчитися в колегії. Це буде яких 3 роки. Таке і я мав на думці. А про монаше життя поговоримо тоді, як закінчиш науку. Тут твій дім, маєш право на нього. Як довго будеш жити, тут завжди місце для тебе, навіть як не станеш монахом». Тут ігумен зважився сказати те, що знав про Юліанів рід, тож продовжував свою мову. «Я ще хотів би тобі сказати про те, звідкіля ти родом, та як ти у нас опинився. За тих 16 років успів я дещо краще і докладніше розвідати про все. Твоє прізвище – Загуря. Так називався твій батько. По мамі – ти Дубинський. На превеликий жаль і біль, твої тато і мама стали жертвою давніх перестарілих суперечок і вбивств поміж двома родами. Ми знайшли тебе маленьким пеленятком в кошику біля застиглих трупів твоїх молоденьких родителів, Якима Загурії і Слави Дубинської». Ігуменові бракувало віддиху, майже схлипував. «Ті 2 могилки під ліском, де росте усяке бережне зілля і цвітуть пільні квітки, це їхнє місце поховання. Ти не раз бував там зі мною чи братом-учителем. То щойно недавно змогли ми разом із братом-архіварем скласти відомості про твій рід. Є тут багато любови, багато злоби, немало доброти й немало помсти. Але твої молоденькі тато і мама тільки дещо старші за тебе були, коли полюбилися і одружилися. Думали, що таким способом погодять між собою оба воюючі роди. Та через ненависть братів Слави і таку саму охоту до помсти братів Якима пожили обоє молодята смерти таки з рук своїх братів. Якима прошив постріл Дубинського, тоді як один із середущих братів-близнюків Загуріїв застрілив Славу, твою гарну молоденьку матір. Це дуже прикра і болюча справа. Якщо ти хотів би, можеш їх позивати на суд. Ми та ще декілька купців і шляхтичів готові свідчити. Тобі належиться майно від обох родів. Не мусиш відразу рішатися, що зробити. Моя порада тобі – іди далі вчитися, а там побачиш. Я теж довго думав про інше. Виглядає, треба віддати до суду твоїх стриїв і вуйків, бо не знаємо, котрі були вбивниками. Треба нам правника, він порадить, що робити. Знаю такого одного, він охочий би взятися за діло, і я вже натякав йому про те. Та це має бути твоє власне рішення. Юліане, ти є дитям цілого нашого монастиря. Будемо тобі помагати усіма способами, а ще й нашою молитвою. Ігумен взяв Юліана за руку. Не поспішай з рішенням, подумай. Ба навіть заплач за втраченим домашнім щастям, за втраченим родинним домом. Ігуменові тряслися руки, по лиці спливла сльоза. Юліан стояв, не ворухнувшись, лице його немов би закам'яніло. Тоді швидко обернувся та вибіг із канцелярії, перебіг монастирське подвір'я, за коротку хвилю стояв під ліском, де 2 могилки. Він чомусь любив тут бувати, відколи себе тямить, хоч ніхто ніколи не казав йому, що це могилки його батька і матері. Тепер він заплакав тут голосним жалем, припав до землі. Здавалось йому, що таким способом єднається з найближчими. Вже вечоріло, коли піднявся зморений плачем. Здалеку побачив ігумена, архівара та вчителя, які мовчки стояли і ждали на нього. Ніхто не промовив ні слова. Юліан ледве волік ноги. Дійшли мовчки до будинків монастиря. На порозі лічниці стояв брат інфірмар, взяв Юліана за руку та запровадив до невеличкої кімнати, що була колись кімнаткою маленького Юліанчика, та де брат інфірмар Паладій виростив хлоп'я.
лежав Юліан у гарячці кілька днів під пильною опікою лагідного брата Паладія. Хлипав крізь сон, зривався. Брат хитав головою, зажурено слухав биття Юліанового серця. Та одного дня встав Юліан, наче вже зовсім пробудився, вмився і вдягнувся, та й пішов до отця ігумена. «Я вже знаю, що мені робити. Передусім хотів би я поставити гарні кам'яні хрести на могилках моїх родителів. Чи дозволите мені просити помочі, щоб вилупати камінь і витисати так, як належить?» – питався затурбованого ігумена. «Якщо ваша ласка, пішліть мене далі вчитися. Я постановив собі поїхати першим чином до моїх свояків, з ними переговорити, заки віддавати справу до суду. Чи, може, знаєте щось більше про них? Чи знаєте, де живуть?» Хотів від ігумена твердої відповіді. Ігумен погладив руку Юліана. «Зберемось та й поїдемо туди, спершу до рідні твоєї мами, бо це ближче. Потім у ті сторони, де рідня твого батька. В поворотній дорозі вступимо до містечка, до правника, якщо справа буде того вимагати. Я поїду з тобою, поїде теж брат-архівар Іреней, він добре знається на законах. Восени поїдеш вчитися до Львова. Може, опісля до Італії чи Франції, Іспанії, вибір за тобою. Усе поможемо тобі полагодити, ти наша дитина. Я постановив бути монахом, може, навіть і священником. Може, таким способом погоджу розісварених свояків. Та буду помагати людям, скільки моєї сили і розуму». Юліан схилився до руки ігумена. «Іди, хлопче, з Богом. Вже завтра можемо вибиратися в дорогу, а ще брат каменяр дає гарні камінні брили, лупані минулого року. Вибереш собі, нарисуєш, як думаєш, та витишеш із поміччю брата Ізидора. Він знається на такому ділі. Така робота досить пинява, треба більше часу, ніж виглядає». Ігумен старався пояснити все нараз. У бурсі, куди звернув свої швидкі кроки Юліан, було тихо. Старші учні працювали з братом-архіварем, молодших забрав брат-учитель на прогулянку. Юліан засів за столом, взяв кусник паперу зі скриньки та став вуглем рисувати надгробники. Якось рука сама йому показувала, що і як рисувати. Коли закінчив, сам здивувався. Це були незвичайні хрести. На тому рисунку явір сплітався з березою, простягненим гіллям. Посередині виростало це одне дерево. «Тут яким? Там слава. Посередині Юліан», – думав хлопець. «Напишу моє завіщання, щоб мене похоронили поміж моїми родителями, коли закінчиться моє власне життя». Встав та перехрестився. Усе стало ясним, дорога проста мені стелиться, немає жодних сумнівів. Якщо одержу якийсь спадок, зужию на науку, решту віддам монастиреві. Юліан уклав свої думки та й пішов із рисунком до брата Ізидора. Брат Ізидор рахувався будівничим, знався на малярстві і рисунках, вмів різьбити. Немало здивувався, побачивши рисунки Юліана. «Ти, небоже, дуже добре рисуєш, а ще краще передаєш свої думки». «Так і треба. Тут маю таку брилу. Чи не зависока дещо? Чи хочеш вже завтра починати роботу?» – питався. «Брате Ізидоре, завтра отець ігумен бере мене і брата архівара розшукати моїх свояків. Ця справа спішна і конечна. Хотів розповісти про своє походження. Я вже не Юліан Монастирський, а Юліан Загуря Дубинський», – з якоюсь гордістю заявив. Брат Ізидор дещо про ту справу знав, бо навіть монахи розповідають собі всячину про своїх співбратів чи підопічних. Та слухав Юліанового оповідання із зацікавленням. Тим більше почав розуміти сплетені рамена хрестів. Якось промигнула в його пам'яті стрічка давно забутої пісні про безсмертну любов. «Гілля до гіллі притуляється, листок до листка пригортається, милий з милою розмовляється», — проспівав Ізидор пісню, навіть не знаючи, що наспівує. Юліан
У бурсі було гамірно, старші хлопці повернулися з архіву. Молодші вмивалися, бо поспішали на вечерю. Гомоніли, сміялися, було їм радісно оглянути молоде життя лісу. Дерева, кущі, рослини, квітки. Хтось наслідував Одода, котрийсь свистів як кос, крякала ворона, кувала зозуля. За хвилину вже збіглися всі на подвір'ї, готові повечеряти. Один із товаришів Юліана спостеріг, що Юліан мовчки сидів на своїй лежанці, очі мав підпухлі. «Чи не відплачу?» «Чому? Що сталося?» «Це таке неподібне до завжди погідного і зрівноваженого Юліана, скорого до дотепної веселої розмови. Був цей хлопець хіба 4 роки разом із Юліаном в школі, проживали в одній бурсацькій кімнаті. Не чув від Юліана якихось нарікань. Правда, не чув ніколи нічого про Юліанову рідню, про родинний дім. Усі знали, що Юліан – круглий сирота. Таких немало тепер з тими різними війнами, різною владою, а ще й всякими страшними пошестями. Він же сам, себто Микола Гудима, хоче стати лікарем. Пильно вивчає рослини і звірів, а ще до того математику, геометрію. Замало фізики, тільки трішечки хемії. Замало того тут вчать. Треба Миколі до більшої школи, до академії, на університет. Може, тато якось спроможеться, бо не зле торгує. Мама теж не з бідного роду. Але ще є молодші брати і сестри. Їм теж наука потрібна. Чи посаг. Дідусь провадить ткальню килимів, накривал, скатертей та іншого такого. Батько головно тим і торгує, а ще спроваджує адамаски, оксамити, золотоголови, китайки та інші шовки зі Сходу, з Франції, з Італії. Миколі треба багато вчитися, хоче бути лікарем. Не думає бути купцем ані килимарем. Микола навіть дуже хотів би провадити свою власну лічницю, дбати про своїх хворих на свій власний спосіб. Або щось таке, як провадили запорожці для своїх вислужених вояків чи окалічилих на війні. Тут у монастирі є лічниця. Брат інфірмар не раз кличе Миколу помагати зі збором зілля чи копанням коріння. Микола радий всього такого вчитися. Кажуть, що за границею вже виробляють усякі ліки в окремих лабораторіях. Можна би і в нас за таке взятися. Буде всяка користь того. Тепер Микола бачить, що Юліан ще виглядає хворим, якийсь блідий, дуже швидко віддихає, може щось із серцем. Брат-учитель казав, що Юліан хворий і лежить у лічниці, але щоб його не відвідувати. Те саме повторив і брат-інфірмар, коли Микола вже стояв на порозі лічниці. «Почекай, Микольцю, кілька днів. Юліан хворий ще, як поздоровіє, прийде до бурси», – були слова інфірмара. Микола вважав себе напівлікарем, тож почав лагідним голосом питати Юліана про перебування в лічниці, про сумний вигляд. «Микольцю, не питайся тепер мене, поки що не можу сказати. Я вже здоровий. Завтра їду з отцем ігуменом і братом-архіварем в подорож. По повороті розкажу тобі все. Зараз треба мені в дорогу дещо приготувати. Їдемо раненько, скоро день верхи». Юліан швидко метнувся, вийняв із скрині деяку одіж, склав у торбину. «Не журись, повернемось за яких 2 тижні, може скоріше», – запевняв Миколу. «Ще усміємо до закінчення науки, ще поговоримо собі, поки поїдеш додому. Зустрінемось восени вже у Львові. Я ще тут маю одне велике завдання, одначе не пояснив яке. А це були ті сплетені навіки хрести». До схід сонця вирушили в дорогу, відбувши ще вранішню утренню. Ігумен хвацько держався на коні, так і видно, що замолоду багато їздив. Архівар розсівся вигідно, до сідла мав приторочені торби, певно з паперами, бо не пропускав жодної нагоди, щоб не записати чогось до монастирської хроніки. Скинув із голови свій кобиняк, втішався їздою. Юліанів кінь, як виглядало, був дещо лінивий.
Ні-ні, принаймні знає тепер своє справжнє прізвище, знає про тата й маму, має могилки під ліском. Якась розрада ввійшла в душу, не виглядає так страшно зустріч із маминою ріднею. А тоді побачить. Підігнав коня та долучився до своїх співподорожніх, що ждали на нього під креслатою придорожною грушею. Архівар махнув рукою, та й поїхали без слова далі. Ночували в якомусь селі, в приходській стодолі. Знову їхали увесь день. Зупинилися в містечку, в Пароха. Тут їх запевнили, що живе ще хтось із дубинських в Дубині. Там якісь родинні незгоди, чи довги, не до ладу господарство. Отець ігумен поспішив пояснити. Ми збираємо дані до хроніки. Наш брат-архівар записує відомості про давні боярські роди. Поки ще якісь нащадки держаться свого. Я також займаюся таким ділом. Може, хтось колись збере та все і напише справжню історію про Русь-Україну. А цей наш молодий супутник привчається, хоче йти на вищі студії. Така подорож дуже повчальна для майбутнього студента. Наступного дня, близько полудня, доїхали до Дубини. У глибокому яру розкинулося охайне село, вкрите садами. На горбку нова церква, а на іншому – забудовання більшого двору, теж поміж деревами. «Чи можемо трохи затриматися?» – спитав Юліян. «Я хотів би подивитися на околицю очима моєї матусі». Коні задержались, Юліян зіскочив із сідла, вийшов на край яру, чому склав руки, як до молитви. «Чи тут ходила моя мама своїми молоденькими ніжками? Може, й тут зустрічала мого тата?» – думав. Мовчки постояли ще деяку хвилину, а тоді поїхали в напрямі двору. Коли вже були на воротях, вийшов до них якийсь високий старший пан. Виглядало, що кудись збирався йти. «Чи ми трапили до двору Дубинських?» – спитав ігумен. «Маємо деяку справу. Я ігумен монастиря з Новосілля. Зі мною брат архівар, а ще й студент Юліян». Відразу представив усіх трьох. «Та я Дубинський, так називаюсь. Зайдіть ближче, певне, здалеку їдете. Може, спічнете спершу, а потім будемо говорити?» Якось зажурено відповів. «У нас не так весело. Якраз надійшла вістка, що оба мої молодші брати загинули в Німеччині. Вони наймалися воювати». Чомусь приглядався до Юліяна. Десь він давно таке лице бачив, такий зріст. Може, десь на ярмарку або на прощі? На нього дивилися сиві очі, повні цікавості, але й не то співчуття, не то жалю. Дубинський продовжив свою мову. «Зрештою, оба вони довго бурлакували, не одружувалися, то вже й не такі молоді були, а все ще вганяли світами». Чогось відразу розговорився. «Прошу, відійдіть в хату», – подав гостям води напитись, помити руки. Видно, не було багато служби в тій господі. «Незадовго полуденок, чим хата багата, прошу разом з нами перекусити. Я якраз ішов до косарів, у нас на гірках вже треба косити, потім скоро трава пересохне. Та тепер я пішлю сина туди, йому пора привчатися орудувати господарством». Вийшов, і вже чути було, як кликав. Оба монахи засіли за великим столом, що, напевно, бачив кращі часи. Юліян стояв біля вікна, дивився на сад і знову думав про молоденьку Славу, котра тут виростала. «Моя мама, Слава», — повторював подумки. В саду стояли коні, все ще осідлені, але вже розгнуздані та прив'язані до дерев. Щипали собі травичку, відмахувалися від мух. Увійшов якраз Дубинський. За ним прийшла пані, певно його жінка. Гарна пані, охайна і жвава. «Я властиво не представився ще. Я найстарший із Дубинських, Дмитро. А це моя жінка, Леонтія Блонська з дому», – звернувся до подорожніх. «Я Ігнатій Берловський, ігумен монастиря в Новосіллю. Це мої спутники, брат Іреней Архівар і студент Юліян». Ігумен все ще не називав Юліяна на прізвище. Увійшов якраз молодий прислужник чи кухарчук, приніс на підносі солі.
Та ми переживемо всяку біду. Ми твердий нарід, загартований. Крім того, маємо велику силу духа, твердив ігумен. Так, пообідавши, вийшли на ганок. Коней вже хтось розсідлав, сідла і клуньки лежали під деревом, коні спокійно паслися. Я наказав коней напоїти, обізвався господар, ніби відчуваючи, що тепер настає час на справжню розмову. Пане Дубинський, ми збираємо до нашого архіву всякі дані про давні боярські, а тепер шляхетські родини, а теж і про роди вільних кметів та міщан. Брат-архівар запише те, що нам скажете. Буде записувати Юліян, вияснив ігумен. Знаємо і маємо записане, що ваш рід дуже давній. Були ваші предки дружинниками в наших князів, зате дістали наділи землі та свої гербові знаки. Просимо сказати щось про ваше покоління, бо про вашого батька Іллю Дубинського вже маємо записки. Справді так, наш батько Ілля Дубинський був одружений з Єлисаветою Савич. Такий рід, знаєте, вони з-під Львова. Нас було четверо. Я, брати-близнюки Карпо і Клим, та наймолодша із нас сестра Слава. Батько досить молодим помер, лишився я на господарстві. Старався дати дітям виховання. Дбав про маму, та мама невдовзі по батькові упокоїлася, дуже вони любилися. З братами і сестрою було немало клопотів. Близнюки вдалися свавільні, заводіяки, швидкі добійки. Як мали по 17 років, стали найматися воювати до кого-небудь, з ким-небудь, де-небудь. Небагато заробляли, а навіть те, що заробили, пускали хто зна на що. Не повинен я, може, так про своїх братів говорити, але платив і ще плачу їхні довги. Вже навіть не хочу про те поговорити. Завжди, що кілька років з'являлися тут і вимагали одягу, зброї, коней, гроша. Мовляв, ти от дідичів майно, маєш нам дати нашу пайку. Тепер чую, що загинули. Незважаючи на все, жаль маю за ними. Веселі були хлопці, розповідав Дмитро. Веселі, додала Леонтія, бо чому мали журитися чи сумувати? Завжди мали у нас місце на необмежений час, не мусили нічим клопотатися, називали нас гречкосіями, селюхами, але не соромились брати від нас тяжко запрацьований гіріш. Та що ти, Леосю, нема що тепер говорити, вже той час минув. При Божій людській помочі та нашій пильності сплатимо довги, і наш ювеналь буде мати чисте господарство, злагіднював Дубинський незручну розмову. Ювеналь наш одинокий син, більше дітей не маємо, він наш дідич, додав. «А що сталося з вашою сестрою Славою?» – питався архівар з надзаписаного листка паперу. «Ах, Слава! Прекрасна і дуже лагідна та добра була наша Слава, наша мила Слава! Пропала вона, та ніхто не знає, де вона пропала, а це вже хіба 16 років проминуло. Бо то така давня справа. Колись на якомусь ярмарку пізналася вона з молодим шляхтичем, Загуря називався. Яким на ім'я?» Гарний був хлопець, нема що й казати. З давнього роду. Все виглядало добре, тільки ті Загурії мали давню суперечку з Дубинськими, певне, ще за княжих часів. Деякі покоління вже старалися кілька разів якось погодитися, простити собі взаємно призабуті провини. Але завжди хтось з обох родів найшовся, що хотів іще шукати собі справедливості мечем, шаблею чи рушницею. Я бажав згоди, тому й погодився на одруження молодят, Слави і Якима. Рівно ж і погодився був старий Загуря. Але наші близнюки щось собі не сподобали та стали шукати зачіпки з братами Якима. Напали на них, билися шаблями, потім навіть стріляли. Тоді ті і на відплату напали на наших. Я старався їх якось утихомирити. Вони щось приобіцювали, не виходило. Знову шукали собі зачіпки, то одні, то другі. Молодята жили ближче до посілостей Загурії, старий дав їм гарний хутір. І Слава, і Яким гадали братів якось погодити.
Від того часу ніхто про те не говорив, принаймні я не чував, хоча розпитував тут і там. Дмитро глянув чомусь у тій хвилині на Юліана. Ой, Господи, вже знає, на кого цей Юліан схожий. Мурашки пробігли по його тілі. Я не дочув вашого прізвища, пане Юліане, звернувся до того. Я Юліан Загуря, моя мати Дубинська, прямо відповів Юліан. Я син вашої сестри Слави і Якима, про яких тут мова. Мене знайшли добрі брати-монахи, немовлям-пеленяткам у кошику, біля застиглих трупів Якима і Слави. Виховали мене, як бачите, не зле. Ще й мій рід віднайшли, випалив Юліан. Хай отець ігумен вам розкаже всю правду, бо я не можу. Болить мене серце за моїми родителями і схлипнув. Одна велика сльоза скапнула. Дубинський і Леонтія сиділи сторопілі, то блідли, то червоніли. В кінці Дубинський стрепенувся, встав і простяг руки. Хлопче милий, ти мій сестринич, ми й не знали, що вже дитя було народилося у Слави. Ти дуже подібний до батька, ходи, хай тебе обійму. Не знав, що ще має сказати, але Леонтія, котра дуже любила Славу, так і прямо поцілувала кучеряву голову Юліана. «Дорога дитино, вітаю в нашій хаті. Завжди тут твоє місце», – сказала, витираючи сльозу. Отець ігумен вийняв із своєї кишені маленький медаличок. «Це ми знайшли поміж пеленками немовляти. Тут вибиті букви «СД», «Я», «З». Ось ще один доказ на наші розшуки», – додав тихо. «Та ми ще маємо інші питання до вас, пане Дмитре. Чи хтось розшукував справжніх убивників?» «Я вже вам казав, що я розпитував різними способами. Ніхто чомусь не казав мені нічого. Чи, може, ви щось довідалися? Скажіть, прошу», – мовив Дмитро. «Так, знаємо. Яким загинув з рук братів ваших, а Слава – з рук братів Якима. Як ми знайшли ридаючи немовля коло їхніх тіл, то не було там ні клунків, ні коней. Хіба вибиралися в дорогу без того? Виглядало, що їхні тіла привезено з якоїсь віддалі, бо трава не була стовчена. Не знайшли ми ні клалиток, ні перстенів, ні печатки», – якось різко продовжував ігумен. «Ми поховали молодят під ліском, недалеко від нашого монастиря. Пильно розпитували, пильно збирали відомості, та ще й тепер не все ясно». Дубинському тряслися руки і зітхав: мій Боже милий, мої брати-вбивники! Ходімо зі мною, в горішніх кімнатах ще осталися речі братів. Це були їхні кімнати, туди ніхто більше не заходив, навіть замкнені на ключ. Ми ще не мали часу прибрати». Піднявся швидко і побіг. За ним побігла його жінка, далі оба монахи. Юліан йшов позаду всіх, наново передумував щойно почуте. Тяжкий залізний ключ висів біля дверей, Дмитро відкрив двері. В великій кімнаті було темно, завіси закривали вікна. Дві лежанки, дві скрині, дві вішалки. Все поскладене, впорядковане. До другої кімнати відчинені двері. Видно стіл та крісла, якісь полиці. Дмитро кинувся до скринь своїх братів, вибрав якусь одіж, якесь білля. На споді климової скрині лежала калитка. На споді карпової печатка з гербом і знаком. І на печатці, і на калитці були вирізані металеві букви «Я» і «З». У кімнаті було зовсім тихо, ніхто й не ворухнувся. Дубинський плакав, плакала Леонтія, плакав Юліан. Заплакали й оба монахи. Скільки злоби й брехні! Чому? Чому? Як могло таке статися в чесній, порядній родині? Не лише вбивники, але й злодії. Ігумен завважив розпуку Дмитра, безнадію Юліана, сум Леонтії. «Сталося, нічого не завернемо. Близнюки, видно, вважали, що це їхня здобич. Не взяли нічого в сестри своєї. Ану, загляньте в калитку, пане Дмитре». Дмитро без слова розв'язав шкіряні пояски. В калитці було 12 срібних талярів. «Пане Дмитре і Юліане,
Юліан взяв Дмитра під руку, зійшли в сад, сіли під високою черешнею. «Нема що вже й говорити, вуйку. Ви добра людина, благородна, не будете відповідати за ваших братів. Не повернемо ні слави, ні Якима. Я не маю до вас жодних вимог. Мій дім – монастир в Новосіллі. Там похоронені мої родителі. Я ще хотів би зустріти вашого сина, Ювеналя. Хотів би бути йому братом, якщо він того захоче. Коли повернуся від рідні мого батька, буду чекати на ваші відвідини в монастирі. Щойно восени їду далі вчитися. Отець ігумен мені запевнює все, що потрібно», – тихо говорив Юліан. Старався якось розрадити вуйка. «Юліане, мій дорогий хлопче, я справді не можу тепер дати тобі нічого від нас. Брати залишили довги, треба сплачувати. Та я дам тобі калитку твого батька і печатку. Це і так твоє, тобі належить», – вже спокійно говорив Дмитро. «Ходімо до хати, зараз те полагодимо. Я думав задержати вас на ніч, але, як бачу, ігумен не звик міняти своїх планів». За великим столом сиділа Леонтія, біля неї стояв підліток, Ювеналь. Тримав маму за руку і слухав слів архівара. Юліан підійшов до Ювеналя, простягнув руку. «Будь мені братчиком, я тобі буду братчиком». Вони й обнялися. «Буду, на все життя буду. Приїду до тебе на відвідини». Ювеналь був зовсім схожий на свою маму, тільки голос у нього, як у батька. «Кому в дорогу, тому й час», – заявив ігумен. «Йдемо», – сказали оба супутники. Поки осідлали коней, знову зібралися всі в саду. Дмитро подав Юліанові калитку і печатку, поцілував у голову. «Приїду до тебе по жнивах, при кінці літа», – приобіцяв Дмитро. Сіли на коней, вклонилися і поїхали. Архівар мимрив під ніс. «Що за гостина? Що за історія?» Думав це докладно описати, додати пояснення до записок, що їх мав. Ігумен спочатку мовчав, а тоді став мугикати якусь пісню, похитувався в сідлі. «Камо піду від лиця твого, Господи, камо біжу?» Чітко вимовляв слова псалми. Юліан мовчав, уже не плакав, зате брав щохвилини в руку то калитку, то знову медалик, то печатку. Ось уже мав своє власне материнське і батьківське благословення. Гроші віддасть отцеві ігуменові, треба чимось же заплатити за камінь на надгробний хрест. От добра думка. Як піде справа у Загур'ї, навіть не хотів гадати. Одне знав, що напевно ще буде плакати. От і нині голова розболілась і щось у грудях тисне. Ігумен подивився на Юліана. «Тут недалеко добра гостиниця. Там будемо відпочивати, переночуємо. Може, яка година їзди?» Архівар посміхнувся. «От і добре. Ще ясно, може, впорядкую свої записки. Станемо раненько та й поїдемо. Люблю їздити верхи, оглядати околицю. Вже давно я не виїздив нікуди». Розговорився, здавалося, хотів відвернути увагу від драматичної гостини в Дубинського. Ігумен підсміхався, кивав головою. Доїхали до гостиниці якраз на вечерю. До вечері замовив ігумен пляшку вина, налив Юліанові повний пугар. «Пий, хлопче, краще буде тобі тая риба смакувати. Риба любить плавати, правда, брате Іринею?» – приговорював. «Абсолютна правда. Я колись ловив рибу у Прип'яті. Велика ця ріка, і риба велика у ній плаває. А вино добре, італійське чи французьке. Хоч дехто визнає тільки іспанське», – продовжував архівар легко розмову. Ігумен пильно доливав до Юліанового пугаря. «Маєш справу, Юліане, то ще трішки випий, завтра будемо довго їхати, позавтра також, а там побачимо, що і як далі». Знову налив до Юліанового пугаря. «Ще пий, треба всю сулію випити нам, це вино дороге, не будемо лишати нічого», – не переставав приговорювати. «А тепер пора в постіль, ходімо». Юліан і не щувся, як міцно заснув. Снилися йому молоденькі його тато і мама.
«Виглядає цей молодець на загурю», – думав Коршмар. Чомусь стрепенувся і ще раз приглянувся. Це хіба яких 16 літ, як пропав яким загуря разом із жінкою і немовлям в кошечку. Про те розповідав дехто. Може, то і є теє хлоп'я? Може. Коршмар добре знав усіх загуріїв та якось не смів спитатися. Чи же їдуть два монахи з тим хлопцем, може то зовсім хтось інший, навіть не з того роду, чи посвоячення? Нараз почув голос старшого монаха. «Пане Коршмарю, чи далеко до двору загуріїв?» Коршмар аж стрепенувся. «Ні, де там? Зовсім недалеко. Треба приїхати через ліс, дорога одна, побачити великі забудування. Гарне господарство, старший пан загуря провадить, помагає наймолодший син. Не раз вступають до мене, коли вибираються в дальшу дорогу або повертаються додому. Ще хіба яку годину їхати, бо треба об'їздити гору навкруги». Дуже хотів випитати цих подорожніх, чого туди їдуть, та не спитав. І так, чи скорше, чи пізне, буде про все докладно знати. Двораки тут бувають, сусіди, в корчмі про все розповідають. Люди жадібні до новин, пліток, о-о-о, чому ні? Щось тут мусить бути, справа непроста. Монахи, якийсь похожий на загуріїв хлопець. Далека дорога за ними, бо втомлені коні стоять зовсім похнюплені в стані, хоч напоєні, погодовані і витерті. Коршмар знає своє діло. Знає, коли говорити, а коли мовчати, коли видіти, а коли не видіти. Якщо це так далеко, то не мусимо раннім ранком їхати. Треба коням дати більше часу на відпочинок, обізвався старший монах, видно ігумен, а може архімандрит. Коршмар завжди підвищував сан своїх гостей, величав більшими титулами. Деякі гості приймали це як добру ворожбу, деякі усміхалися. Лише десь колись хтось відмахувався від незаслужених почестей. Так відповідав і цей старший монах. Ігумен посміхнувся, не раз таке чував, що в тому дивного. Хай говорить, має гладкий язик той Коршмар. Бути архімандритом не така вже приємність. Ігумен володіє лише одним монастирем, і важко давати раду зі справами лише кільканадцятьох монахів, кількох послушників, десятка бурсаків, ще й доривочних помічників. А архімандрит володіє кількома чи кільканадцятьма монастирями, має відповідальність за сотки душ перед Богом і людьми. Ні, на таке він не збирається. Має добре упорядкований монастир, добру школу і бурсу, добрий сиротинець, праця, молитва, відпочинок, обов'язки, але і вдоволення, і радість з добре виконаної праці. Життя в ласті Божій, в добрих ділах, в допомозі потребуючим. Такі думки промайнули, коли ігумен відповідав Коршмареві. «Ні-ні, пане Коршмарю, я не архімандрит, я звичайний ігумен невеличкого монастиря в Новосіллю». Коршмар замовк, збирав зі столу начиння, а тоді схилився до ігуменової руки. «Поблагословіть мене, отче ігумен, ви благородна людина». Тут стали сходитися до коршми люди на вечірній танець, музиканти почали налаштовувати свої інструменти. «Нам пора йти на відпочинок», – тихо сказав ігумен, встав від столу. Ночували в далекій від'їдальній кімнаті, навіть не чутно було музик. Ігумен ще довго молився, перебирав чотки, коби якось перебути тієї відвідини Юліянового діда. Довго не спалось ні ігуменові, ні Юліянові, зате архівар спав спокійно. Чомусь уповав на мудрість ігумена і на лагідну вдачу Юліяна. Буде, напевно, ще якесь хвилювання, якийсь плач, бо то таке діло, що плакати треба. Але тепер треба відпочинку, бо де візьметься сила те побороти? Юліан старався не думати ні про що, одначе завжди повертались думки до сплетеного гілля явора і берези, Якима і Слави. Коби швидше полагодити справу з дідусем. З дідусем. Хіба він знає, що таке дідусь? Не знає. Навіть, може, не хоче знати. Дідусь – батько його батька? А що з тими стрійками? Котрий з них застрілив Славу? Може, вже теж нема тих розбишак? Може, теж пропали десь? Не буде він жити із загурями? Не буде. Може, й простить їм, як простив Дубинським,
але ні за що в світі не буде мати з ними більше до діла. Віддає все в Божі руки, всі порахунки гонору чи образ. Він буде займатися Божим ділом.